Поліція знайшла там білий порошок, який виявився кокаїном на повірку. Про це пише видання The Washington Post, посилаючись на свої джерела у правоохоронних органах, представників відомства. Так от, за словами співрозмовників видання, в неділю, 2 липня, під час планового обходу, знайшли якийсь незрозумілий білий порошок, на місце викликали одразу пожежників, і попередній тест якраз дав позитивний результат на кокаїн. Представник секретної служби США Антоні Гульєльмі заявив, що речовина проходить подальшу перевірку, цікаво, яким чином, і наразі з'ясовується, як вона потрапила на територію Білого Дому, але запевняють, що на момент виявлення підозрілої речовини Джо Байдена на місці не було.